Всім привіт! Я Анна Кухар, адвокат, представник GOT & Partners Lofil. Сьогодні я буду вам розповідати про вибір юрисдикції для реєстрації IT-компанії в Європі переважно. Пропоную вам спочатку розглянути алгоритм, за яким я особисто там з моєї практики рухаюся для вибору юрисдикції. І далі розглянемо кілька основних країн, які були би цікаві вам для реєстрації компанії, IT-компанії. Якщо будуть питання, будь ласка, і після, і можете і в Фейсбуці, і на почту, емейл, там є свої контакти в кінці презентації, кому потрібно буде. Я перешлю, проконсультую, задоволена. І так рухаємося. Значить, алгоритм вибору юрисдикції для реєстрації компанії. Перше, що ви повинні розуміти на цьому шляху, це які ви цілі переслідуєте, які цілі і завдання компанії. Тобто, чим ви повинні яскраво уявляти, з чим ви будете займатися і що ви хочете досягти. Прямо до самих маленьких дрібничок. Тобто, як має виглядати ваш продукт, які ваші клієнти, де вони будуть знаходитися. Скільки ви бажаєте отримати фінансові нагороди, з якою періодичністю. Чому я саме це номер один винесла? Тому що я часто бачу, що клієнтів саме з цим проблеми. Часто стартапери, вони більш творчі люди, і вони не завжди бачать конкретику свого проєкту. Тобто завжди потрібно знати чітко. Для цього дуже гарно працює варіант з бізнес-планом. Ви сідаєте і все прописуєте. Такий навіть для себе не обов'язково має бути там профільний, дуже професійний, для того, щоб ви розуміли, і ваш юрист або бухгалтер розумів, що ви маєте на меті. Це вам дуже знадобиться в подальшому і для відкриття фірми, і для відкриття рахунку банківського, тому що переважно всі банки європейські, вони business description обов'язково запитують і запитують взагалі, які ваші цілі, які ваші контрагенти, і це взагалі окрема тема. Далі поговоримо про це. Далі другим блоком є аналіз законодавства. Ви своїм юристом, або якщо ви бажаєте самостійно, вибираєте собі кілька країн, да, там одну, дві, три, десять, і аналізуєте. Про алгоритм аналізу законодавства ми далі з вами поговоримо. Далі досліджуєте аналіз угод про уникнення подвійного оподаткування, наявність там номінального сервісу, вартість реєстрації. Ці всі моменти от я вам перерахувала. Аналіз банківської сфери, да, аналіз вимог платіжних систем. І собі записуєте. Я, допустим, рекомендую так, наш такий підхід. Ми вибираємо, там, допустим, 5 юрисдикцій, виписуємо там плюси і мінуси, які там де є. Тому що кожному стартапу потрібні різні вимоги, да, різні якісь свої умови. Хтось хоче, допустимо, виїхати принципово з України, так, і хоче займатися бізнесом, проживаючи на Кіпрі, а хтось хоче жити тільки принципово в Україні, займаючись дистанційно і не персоналізувати себе, не показувати себе в реєстрах. І ці всі моменти є дуже важливі. Ви, аналізуючи країни, їх виписуєте і далі узагальнюєте, що вам більше подобається. Щодо вибору банків, тут дуже важливе питання. Ви детально можете, до речі, в нашому боті прочитати топ-5 порад по відкриттю рахунків у банки, тому що на сьогоднішній день тенденція така, що зареєструвати країну набагато легше, ніж відкрити рахунок у банку. А звичайно, що просто зареєстрована компанія для вас не буде ефективною, тому що без банківського рахунку ви далі не будете працювати, ви десь маєте збиратись кошти. Так? Також це дуже важливо і для подальшому для інвесторів. Допустимо, якщо у вас просто буде зареєстрована країна, але далі не буде ніякого руху, не буде банківського рахунку, не буде там якогось явного руху по вашій діяльності, то звичайно, що інвестор не настільки з вами зацікавиться, як би воно було. От такий от алгоритм. Рухаємося далі. Алгоритм аналізу законодавства. Це більше для юристів, однак я часто останнім часом стикаюся з тим, що самі IT-спеціалісти, стартапери, так, вони достатньо обізнані люди і аналізують законодавство самі. І це дуже правильний підхід. Зараз дуже є багато гарних сервісів, в тому числі наш бот, де ви можете хоча б базово ознайомитися з якимись моментами. І
І отут я вам наводжу алгоритм чітко, як на що ви повинні звернути увагу при виборі при аналізі законодавства і реєстрації. Значить, є три блоки. Ви аналізуєте законодавство юрисдикції реєстрації, допустимо, ви обрали там реєстрацію кібер, да? Читаєте, які є переваги для IT-бізнесу, які там є там чи є взагалі фінансовий облік, як його там здійснювати, захист прав інтелектуальної власності на якому рівні. Далі ви аналізуєте юрисдикцію дії проєкту. Допустимо, у вас буде зареєстрована країна на Кіпрі, да, там, чи в Естонії, але проєкт ваш буде, локація проєкту – це вся Європа, або, наприклад, весь світ, да, там Європа, Азія і Америка. Ви аналізуєте, з якими питаннями ви будете, можете стикатися, якщо ваші контрагенти або ваші клієнти будуть знаходитись, допустимо, в Америці, а ваша компанія зареєстрована на Кіпрі. Тобто ви повинні проаналізувати і то законодавство, і це, хоча б мати базові розуміння, тому що з захистом прав споживачів тут вже виникає питання, так? За яким законодавством буде звертатися. Або там, якщо у вас буде договір з європейської країни, так? І з США, то відповідно також потрібно дивитися, яке законодавство буде застосовуватися. Далі третій блок – це ви аналізуєте юрисдикція фактичного місця знаходження офісу для бенефіціара. Допустимо, ви там стартапер з громадянством українським, ви знаходитесь, проживаєте в Україні, однак ви маєте, знову ж таки, там естонську, чи кіперську, чи чехії компанії. Ви повинні розуміти, як до цього буде ставитися ваша держава. І тут вже взагалі дуже також великий там спектр питань, які застосовуються, однак не надійтеся, що вам це хтось обов'язково попередить чи скажуть, ви повинні знати це самі і для того, щоб захистити вчасно свої інтереси. Раджу вам ознайомитися, які наслідки того, якщо ви будете, допустимо, ваше прізвище буде світитися в відкритому реєстрі як бенефіціара, як засновника, да? Наприклад, якщо ви володієте країною в Британії, в Англії, то там вже в реєстрі ви будете показуватися як власник. Як до цього поставиться Україна, якщо ви тут не будете декларувати і показувати, що ви є власником і володієте цими акціями? Чи навпаки, допустимо, чи потрібно вам взагалі декларувати, показувати, наскільки, як це правильно робити? Тобто ви цей блок також аналізуєте. Ну і рухаємося далі. Можливості переваги для IT-бізнесу. Оце саме більш цікаве, яке може, допустимо, потенційного стартапера цікавити. Пільгові ставки податків. Ми далі окремо поговоримо, що є такий IT-бокс, у багатьох європейських країнах він діє, в деяких не діє. Тобто є різні пільги для IT і ноу-хау, і взагалі для цієї сфери. Це достатньо зручно, тому що оподаткування замість, допустимо, 20% чи не 20% може 2,5 бути. Як це застосовується, як це діє, також далі у презентації поговоримо. Друга перевага – це зручність управління компанією. Ви дивитеся, де ви реально розумієте процес, де ви взагалі дуже тяжко, ви не розумієте, і це все заплутано, краще туди не лізти. Далі, рівень захисту прав інтелектуальної власності. Для всіх IT-компаній це номер один важливе питання, яке повинно бути. Далі, законодавчі можливості та механізми використання там, різних прав. Тобто, що мається на увазі? Якщо у вас є певна ідея, ви володієте правами на неї, і ви, звичайно, плануєте, можливо, далі запозичувати у інвесторів або продавати цей стартап. Ви повинні розуміти механізм передачі цих прав і наскільки ваші інтереси буде збережено, в якій країні, де як регулюється, і де ваші інтереси будуть більш захищені і зрозуміли знову ж таки для вас. Далі регулювання знову ж таки договірних відносин, тому що договірні відносини ви не уникнете ніяк. Престиж, звичайно, що Литва, Латвія, наприклад, не настільки престижна, як там та сама Естонія чи Великобританія, які. Ну і доступність до ринку. Часто буває. Ми супроводжуємо інтернет-магазини, так, які орієнтовані на Європу. Звичайно, що з інтернет-магазину компанія, для якої зареєстрована в Європі, буде більш орієнтована на європейський ринок, допустимо, чи та, яка зареєстрована в Азії. Тобто ви вже дивитеся з такої точки зору, де вам зручно навіть територіально. Так. Далі поговоримо про IP-Box. Це IP-Box якраз можливість мінімізувати податкове навантаження, можливість, які дають різні країни, от я їх перелічила, для того, щоб IT-бізнес розвивався.
чи ви оподатковуєте дохід, який ви отримуєте від свого стартапу не за загальними ставками, там 19-20 податку на прибуток, а за мінімальними. Або у вас є другі якісь переваги, допустим, ви можете мінімізувати достатньо легально там за рахунок амортизації, за рахунок там якихось других бенефітів і так далі. Ну от основні переваги — це податкова ставка сягає від 0 до 15%, широкий перелік видів діяльності, там, які ви можете, за допомогою якого ви можете мінімізувати, і широкий перелік витрат, за допомогою якої, знову ж таки, ви можете собі мінімізувати базову оподатковування. Які є типи цих айпі-боксів? Дуже строгим обмеженням і без таких обмежень взагалі. Однак звертаю вашу увагу, що останні роки тенденція така, що IP-бокс все зменшують, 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 і більше строго відносяться саме до виду того діяльності, яке ви будете здійснювати. Яскравий приклад — це Кіпр. В них був саме привабливий IP-бокс до недавнього часу, там ставка податку 2,5 взагалі, дуже великий спектр послуг, за допомогою яких і витрат, за допомогою яких можна було б зменшити податки. Однак от я наводжу в юрисдикції і ставку податку. Ви можете ознайомитись далі собі детально. Ну от Кіпер, да? 12,5. Замість 12,5 ви можете платити 2,5. Однак з 16-го року значно зробили більш строго застосування цього податку. Взагалі Кіпр як юрисдикція достатньо приваблива не тільки для IT-компаній, але й для інших видів бізнесу, там, для інтернет-магазинів. Це може бути цікаво і не тільки для IT-компаній, але й для торгових компаній, які реально там здійснюють взагалі іншу діяльність. На що звернути увагу? Що IP-бокс все ж таки залишається достатньо привабливим, порівнюючи з іншими європейськими країнами. Є умовна процентна пільга. Це достатньо цікавий така перевага. Детально можете про нашому боті дізнатися, що це таке і як його використовувати. Ряд доходів взагалі звільняється від оподаткування, наприклад, дивіденди, що достатньо цікаво. Загальна ставка оподаткування також достатньо невисока. Це не 20 і не 19, це 12,5. Немає необхідності формування статутного капіталу. Це для стартапу дуже навіть непогано, тому що ви платите там за реєстрацію компанії, а статутний капітал ви не наповнюєте, так? Да, ну, по бажанню. Зручність управління — ви можете використовувати номінальний сервіс, можете бути засновником і бути у реєстрі. І, однак, зверніть увагу, що якщо ви хочете, щоб ваша компанія залишилася резидентом Кіпру і використовувала всі ці переваги, то більшість директорів в раді директорів має бути все ж таки кіпріотами. Допустимо, якщо ви хочете там бути директором, то ви можете бути там директором, однак два директора, тобто більшість має бути кіпріотів. І зручні умови для релокації бізнесу. Останнім часом саме з IT-компаніями ми стикаємося з тим, що IT-спеціалісти виїжджають цілими компаніями на Кіпр. Це може бути і 50, і 100 чоловік. Звичайно, це довготривалий процес. Там повністю йде перереєстрація компанії, працевлаштування офіційно всіх спеціалістів, однак ви на березі моря займаєтеся своїм стартапом, розвиваєтесь, набираєтесь натхнення і відповідно працюєте далі, получаючи всі переваги кіперського законодавства. Наводжу вам, що звертаю увагу, що з 1 липня 16-го IP-бокс зазнав значних змін, однак це все ж таки цікава юрисдикція для стартапу. Перехідні положення, які після змін, що все, що, грубо кажучи, ті програми, програмні продукти і IT-права, які були придбані до 2 січня 2016 року або розроблені особисто компанією, вони можуть використовувати самі старі умови, які більш лояльніші. Так? Однак зміни у нас такі. Що саме важливе з цього всього, що я перелічила, ви далі ознайомитеся, що можна застосовувати пільговий податок 2,5, однак вони застосовуються до меншого переліку послуг. Наприклад, якщо раніше ми використовували торгові марки, так, для зменшення оподаткування, тобто якщо ви отримуєте дохід від використання вашої торгової марки другою особою, то
то ви можете застосовувати на цей дохід ставку 2,5. То зараз вже цього не можна зробити, так, грубо кажучи. Хіба що, якщо вона була там придбана, зареєстрована до 2 січня 2016 року. І більш іде вектор на ноу-хау і на щось таке інноваційне і унікальне. І більш детально будете аналізувати ваш стартап, і підходите як і податкова, так і аудитори. Тобто, які користь ви можете принести як Кіпру, яку користь ви можете принести в Європу, в цьому світі. Якщо це так, і ви входите в оці правила, я вам їх виписала, то, в принципі, ви можете претендувати на застосування ставки 2,5. Як це працює? Треба підходити перше індивідуально, дуже так, і дивитися тенденції, тому що це перший рік, який ми апробуємо нові ці правила. Далі будемо бачити, як вони працюють. Більш детально ви можете з моєю презентацією ознайомитися і почитати, коли буде цікаво. Так, рухаємося далі. Далі у нас Мальта. Можна звертати увагу на цю юрисдикцію, однак майте на увазі, що вона достатньо дорога. При відношенні до Кіпра, наживаючи ціну, може бути там в 5 разів дорожче. Навіть по обслуговуванню і по реєстрації компанії. Є обов'язкова бухгалтерська звітність. Ставка податку там стандартна 35, однак для в рамках IP-box, так, для IT-компаній можна зменшити до 5, навіть інколи до 0, це мається на увазі дуже рідко. До 5% можна зменшити, використовуючи холдингову структуру, це вас, звичайно, що збільшується витрати, тому що ви маєте зареєструвати там кілька компаній, вибудувати собі, так, такі алгоритми. І сервіс достатньо зручний, можна використовувати номінальний сервіс, можна бути напряму директором, засновником. Однак витрати на компанію у вас будуть більше дійсно зумовлено, набагато більше. Мальта найбільш цікава для інтернет-казино, грального бізнесу чим? Тим, що там дуже зручно і дуже гарно можна отримати ліцензію на ці види послуг, що, в принципі, достатньо набагато тяжче в інших європейських країнах. І ще привілегія в тому, що її можна буде передавати іншим своїм або не своїм компаніям. Саме тому, хто займається інтернет-казино, гральним бізнесом, там це можна зробити достатньо легально і відповідно рухатись далі. Так, далі у нас країна іде Естонія. Естонія дуже підходяща країна для тих стартапів, які планують найближчих, допустимо, років 3-5 реінвестувати. Тобто не вилучати прибуток, а отримавши його, витрачати на потреби компанії або на інші стартапи. Податок на прибуток так взагалі нуль. Однак, якщо ви захочете розподілити дивіденди, то тоді застосовується ставка податку 20,80%, ну, загальном це десь 26%. Приблизно 26. Естонія достатньо цивілізована країна стосовно там, реєстрації компанії, дуже все відбувається достатньо швидко. Ви можете використовувати як номінальний сервіс, знову ж таки, так і не використовувати його по бажанню. Ви можете гарно використовувати всі переваги інтернет-обслуговування, тому що там дуже розвинуто все онлайн-обслуговування. І це достатньо престижна європейська країна, з якою хочуть співпрацювати інші, тобто це не офшор. Знову ж таки, для кого цікавим може бути, це інтернет-магазин, і це стартапи, які планують далі реінвестувати. Далі пропоную вам звернути увагу на Словаччину. Багато хто зараз із IT-компанії цікавиться цією країною. З одної сторони, непогані там і умови для реєстрації, однак відносно недешева юрисдикція. Є вимоги по формуванню інститутного капіталу і доведення бухгалтерського обслуговування, і потрібно купити ліцензію, там вона коштує від 480 до майже 3 тисяч євро, що немало для стартапу, так? Однак Словаччина. Ви не попередили, що в мене дуже мало часу. Однак в мене далі йде достатньо багато країн. Це Словаччина, Чехія, Литва, Латвія, Польща, Угорщина, Великобританія. Далі побажання, щоб ви зробили правильний вибір, що не мало важливо. Саме основне, що я хотіла сказати, я в принципі сказала, це Кіпр, Мальта і Естонія. На мій погляд, це одні з найперспективніших, найцікавіших країн для стартапів.
останнім часом цікавляться ще й Великобританією. Словаччина, Чехія, Литва, Латвія – непогані країни, однак, я думаю, ви ознайомлені з репутацією цих країн в інтернеті. Моя презентація побудована таким чином, що ви можете, в принципі, прочитавши її, мати уявлення і мати алгоритм дій базовий. З того моменту, коли ви вирішили, от я все, я реєструюся в Європі, я хочу йти цим шляхом. Ви можете подивитись на мою презентацію і виписати, йти за цим алгоритмом, мати собі якесь загальне уявлення і про країни, і мати шлях дій до цього. Якщо ви бажаєте ознайомитися більш детально з якимись окремими аспектами, рекомендую вам бота, там, задавши питання, скоро ми запускаємося, так? Ми запустимо по аналізу юрисдикцій різних, задавши там питання, наприклад, що таке офшор, що таке оншор. Ви там можете прочитати різницю. Що таке, знову ж таки, умовна пільга в Кіпрі, ви там, задавши питання, можете отримати, так? Як реєструвати компанію Кіпрі, можете там знайомитися. І можете писати мені і Наталі в Фейсбуці, і на емейл, який ось в мене зараз я перелічуся всі. Помагайте. Емейл і мій телефон. Можете додати мене в Фейсбуці і задавати ваші питання. Я готова до спілкування, і от